Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будет в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдар Муждабаев. Ассаляму алейкум, ассаляму алейкум. Ну, для начала я напомню нашим телезрителям, что у нас в студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры будут их периодически выводить. Плюс 380-73-419-41-58. Звоните нам абсолютно бесплатно по вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Смотрите нас на YouTube. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. Можете смотреть все наши программы. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, нам важна ваша поддержка. Ну и плюс мы есть на Patreon, можете поддержать нас и стать частью большой семьи телеканала АТР. Ну что ж, у нас есть для вас небольшие новости. В связи с тем, что ни Минреинтеграции, ни премьер-министр, ни офис президента и ни сам президент Зеленский никак не отреагировали на призывы возобновить беспрепятственное финансирование с государственного бюджета телеканала АТР, мы обращаемся с официальным письмом в посольство западных держав с просьбой о помощи, так как правительство Украины сегодня создает все условия для уничтожения первого крымско-татарского телеканала АТР. Я напомню, что деньги, которые были выделены как субсидия для телеканала, Минроинтеграция приняла решение перераспределить внутри своего министерства, и теперь нам предлагают участвовать в каких-то фейковых конкурсах и лотах, чтобы выиграть и так предназначенные для телеканала АТР деньги. Ну, похоже, они забывают, что мы единственный крымско-татарский телеканал. Мы канал коренного народа Украины. И свести производство программ к бизнес-конкуренции между другими коммерческими вещателями, ну, это как минимум некорректно, так как мы не преследуем абсолютно никаких коммерческих интересов. У нас на канале нет ни одной, ни единой рекламы. Так как мы ежедневно говорим о бесчинствах оккупационной власти в Крыму. Плюс ко всему, конкурсы, которые нам предлагают Минроинтеграции, предусматривают выделение денег только на производство программ. А у телеканала АТР проблемы с оплачиванием спутника, аренды зданий и так далее. Поэтому мы расцениваем это как исключительно целенаправленную политику на уничтожение крымско-татарского телеканала. Так или иначе, в конкурсах мы участвовать не будем. Я Гульсум Халилова, я журналист, и я не приехала сюда со своей родины, с оккупированного Крыма, участвовать в каких-то конкурсах, зарабатывать деньги и на чем-то наживаться. Нет. Мы сюда приехали возвращать Крым. Здесь мы ведем свою борьбу на нашем информационном маленьком фронте. И если нашему правительству сегодня Крым не нужен, то это моя родная земля. Это родная земля Эдера Муждабаева и всех сотрудников телеканала АТР, и мы никогда от нее не откажемся. И что бы ни произошло, мы будем до последнего стоять за Крым и бороться за Крым. Даже если мы одни останемся в этом поле. Но благо сегодня мы не одни, и мы обращаемся к нашим друзьям, к западным партнерам, которые, в отличие от правительства Украины, понимают и знают, насколько важно вещание крымско-татарского телеканала АТР. И, собственно, это они подтвердили в своей резолюции, которую недавно, кстати, приняли в Европейском парламенте. Более того, я хочу добавить к сказанному Гульсум, что в этой резолюции не просто пожелания или призывы к правительству Украины, но в этой резолюции есть конкретные, там написано «настаивает на том», Европейский Союз настаивает на этом, он не факультативно интересуется, не хотите ли вы помогать какому-то там каналу какого-то там народа. Я процитирую дословно, что написано про резолюции про ассоциацию ЕС с Украиной в статье 60. Там целый тезис посвящен АТР. Итак, Европейский Союз настаивает на том, чтобы украинская власть решала проблемы единственного крымско-татарского телеканала АТР и предложила стабильный механизм финансовой и технической поддержки, чтобы телеканал мог продолжить вещание на оккупированной России Крым. По-моему, тут исчерпывающе все сказано, и двойных толкований никаких. Этот тезис Евросоюза не предусматривает, а мы идем в ЕС, мы должны соответствовать, собственно, тем требованиям, которые предъявляются к нам Европейским парламентом, парламентом Европейского Союза, который представляют все депутаты всех стран ЕС. Но
так как я повторю то, что сказала сначала Гульсум, никакого ни ответа, ни привета, как глаз вопиющего в пустыне. И наши слова, и слова из резолюции официальные Европарламента для наших властей. Ну что ж, как бы, если не слышит власть нынешней Украины, нынешнее правительство, не обращают внимания на крымско-татарский народ, на крымских татар, мы, как верно заметила Гульсум, не сдаваться не собираемся. Прекращать вещание и превращать эфир АТР в черный квадрат для жителей оккупированного Крыма мы не будем до последнего момента. Как только долго мы сможем это делать, мы будем делать своими ресурсами, с вашей помощью. Подписывайтесь на Patreon, подписывайтесь на YouTube на наш, помогайте нам через пожертвования на экране, как угодно, будем держаться. Ну и пока мы с вашей помощью держимся в эфире, мы сегодня заслали посольство очень многих стран западных. Следующее обращение, которое я вам зачитаю, значит, оно на английском языке, но в переводе вот на язык, так сказать, общепонятный. Я прошу прощения, чтобы просто больше людей сразу поняло это. Я читаю для зарубежных стран тоже, где, возможно, не все дипломаты и политики знают украинский язык, а английский и российскую мову, наверное, больше, да? Но, чтобы сразу было понятно, это очень короткое, понятное, ясное обращение. Уважаемые дамы и господа, обращаемся мы к посольствам различных стран и представительству ЕС в Украине. К вам обращается коллектив АТР, единственного в мире телеканала крымских татар, с чрезвычайной просьбой о помощи. АТР — это независимый телеканал коренного народа Крыма. В 2014 году мир узнал о российской оккупации в первую очередь от нас. Журналисты АТР собрали самый полный видеоархив преступления России в Крыму, который мы пополняем каждый день в наших новостях. Коллектив АТР отказался предать Украину и работать на российскую пропаганду, хотя нас хотели заставить это делать арестами, обысками, угрозами. Весной 2015 года АТР в Крыму был закрыт. Оккупанты лишили нас помещения, ретрансляторов сигнала и телевизионной техники. Так АТР стал телеканалом беженцев в собственной стране, чему нет аналогов в мировой истории. Летом 2015 года АТР возобновил вещание на Крым, на всю Украину, на весь мир через спутники из Киева. Тем временем оккупанты незаконно объявили АТР запрещенной организацией. Работа наших репортеров в Крыму связана с риском для их жизни и свободы. Начиная с 2016 года, когда Европейский парламент впервые в своей соцспециальной резолюции по Крыму назвал АТР телеканалом, нуждающимся в финансовой поддержке, и под 2020 год включительно, мы получали регулярную помощь от государства Украины в размере минимально необходимом для размещения редакции, производства программы и оплаты спутникового вещания. Но в начале 2021 года мы столкнулись с отсутствием интереса к поддержке телеканала от лица правительства Украины. Для нас это равносильно закрытию АТР в Крыму оккупантами в 2015 году. Поэтому мы вынуждены обратиться к вам за экстренной помощью для спасения АТР, единственного телеканала, который финансово связывает Крым с материковой Украиной и с остальным миром. Нам нужно оплачивать работу журналистов, в том числе тех, кто работает в Крыму. Аренду помещений в Киеве и коммунальные расходы. Нам нужно оплачивать вещание через спутники, от которых нас угрожают отключить, если мы не сможем их оплачивать. Конец цитаты. С уважением, надежды на понимание. Добавить к этому могу только следующее, что сдаваться, подчеркиваю, мы не собираемся. Мы работаем на свой народ, на крымско-татарский народ, на украинский народ, на людей патриотичных, которые смотрят нас во всем мире, в Украине. Масса просто людей, известных украинцев и неизвестных, обычных, как говорится, ну, необычных просто граждан Украины нас массово поддерживают. И за границей тоже поддержка есть. И как вариант, если требования Европейского Союза будут проигнорированы. Ну уж про свою собственную совесть я не говорю. Это мы не слышали ни звука из правительства, кроме того, о чем Гульсум сказала, всех этих невыполнимых и унизительных условий, специально придуманных для того, чтобы канал перестал вещать. Значит, будем обращаться к правительствам западных стран и будем думать о том, чтобы просить убежище на период оккупации Крыма, на период, пока власть не понимает, вот нынешняя власть не понимает необходимости крымско-татарского вещания на Крым и весь мир. Будем просить убежище в одной из западных стран. Будем действовать как телеканал в изгнании уже в полной мере, да, то есть не в своей стране, а в другой стране, как Белсат вещает, например, из Минска, из Варшавы, да.
значит, будем просить убежище в другой стране, если нам тут нет поддержки со стороны нынешнего, подчеркиваю, правительства. Потому что поддержкой украинцев мы не сомневаемся, поддержкой гражданского общества не сомневаемся уже. И организации разные, и Конгресс украинских канадцев, канадцев Украины, и Пен-центр, и Рух опору капитуляции, и всем разные правозащитные и неправительственные организации высказали свою поддержку из разных стран мира внутри Украины. Но, подчеркиваю, на наши деньги на содержание ТР заложены были в бюджет. Это 50 миллионов гривен, очень маленькая сумма для телеканала, вещающего через спутники в изгнании, вынужденного все арендовать, поскольку у нас все украдено оккупантами. И если такое политическое решение будет принято издеваться над нами дальше с целью прекратить наше вещание со стороны правительства нашей страны, значит, мы будем просить другие страны помогать нам и будем просить физического уже убежища для нашего телеканала. С нами сейчас на прямой связи Андрей Рева, министр социальной политики 2016-2019 годы. Пан Андрей, витаем вас. Доброго дня. Доброго дня. Пан Андрей, сейчас в Литве всерьез рассматривают необходимость целевой поддержки крымстарского телеканала АТР, потому что украинское правительство сегодня не может выполнить вот эту вот запредельно сложную задачу в виде выделения денег для финансирования телеканала, которые и так были заложены в бюджет. Но вот если это не позорище для наших государственных деятелей, что вообще может быть для них позорищем? Ну, мне важко сказать, потому що у нинішніх представників влади є специфічне уявлення про те, що таке добре, що таке погано. І свої специфічні зелені уявлення про мораль взагалі. Я ось з великим подивом дізнався нещодавно, що президент України Зеленський заявив, що якби він був президентом, то вони всі померли в Криму, але Крим би не здав. Так. То ви розумієте, нам сьогодні повезло, що в 2014 році він не був президентом, по-перше, а по-друге, напевно, він би теж героїчно віддати своє життя за свободу і наявність, належність Криму в Україні, якби його знайшла повістка 4 рази. Так, повістка, розумієте, була винна в тому, що його не знайшли. І в результаті такого героїчного бійця не дочекалась українська армія, і він не зміг одноосібно захистити український Крим. І от на фоні оцих всіх заяв про те, що ми там великі патріоти, ми борці і так далі, все інше. От історія з кримсько-татарським каналом, єдиним, до речі, кримсько-татарським каналом, вона, по-моєму, перекреслює усі ті хвацькі заяви наших очільників про їхнє бажання утворити кримську платформу, боротися за деокупацію Криму, розповідати міжнародному співтовариству, що ніхто до них з цим питанням не займався. І ось на фоні оцих всіх переможних реляцій дивитися, як поруч з вами просто гине єдиний кримсько-татарський телевізійний канал. Причому мова ж іде не про сотні мільярдів гривень, які, наприклад, на дороги на щороку закатуються. Мова йде про зовсім незначну суму в межах українського бюджету для підтримки руху кримських татар. Коли нам сьогодні, от я слухаю, ці всі маячні, вони пишуть, як вони розповідають, що от, мовляв, це приватний канал і так далі, то я хочу нагадати, а що? У нас по Конституції 3 види власності. Державна, комунальна і приватно. Кримські татари позбавлені своїх державних органів влади, що вони визнані корінним народом в Україні, да? Але жодного державного органу влади, який би міг би представляти їх інтереси, немає. Муніципального також. У нас же немає жодного району там, чи населеного пункту, де б, скажімо, проживали кримські татари, які були б визнані як їх муніципальні, скажімо, хоча б орган влади. Його теж немає. Значить, все, що крім цього, це все може бути тільки приватно. Інакше це неможливо. Статус Мезлісу не визнаний як єдиного законного представника кримсько-татарського народу на державному рівні. Тому все, що кримські татари роблять, воно все, вибачте, виглядає в рамках приватної ініціативи. Але ця ініціатива, вона є в інтересах не тільки кримсько-татарського народу, а в інтересах всієї України. Тому що деокупація Криму є головних пріоритетів нашої національної політики. І замість того, щоб підтримувати цих людей, які борються проти окупації, наша влада починає розповідати про те, що щось там не так, там неправильно, треба подивитися і зробити отак. Послухайте,
Ви собі уявіть 2014 рік, коли почалась війна, і коли потрібно було готувати українську техніку, яка вся була виробництва Радянського Союзу, значить кооперативні зв'язки були і на території Росії, потрібно було запчастини діставати. Ну як можна було в ті часи, наприклад, проводити тендери з участю російських виробників, щоб вони постачали запчастини на українську техніку, яка вела війну з російською армією на сході України? Всі ж розуміють, що це абсурд. Те ж саме сьогодні, коли ми говоримо, у нас є кримсько-татарський канал АТР, його потрібно підтримувати. Це комусь незрозуміло, всім зрозуміло. І виявляється, що це неможливо. Виявляється, прийшли такі професіонали в галузі державного управління, які розповідають, що ну, це фізично неможливо. А я коли оце все завжди згадую свого командира дивізіону. Знаєте, він був українцем, до речі, в Ленінградському нашому училищі, такий високий, міцний, Вадим Федорович Підлужний. Як він нам казав, я цілий майор на полковничій должності. І коли він бачив курсанта, який щось таке зробив, він нас запитав, ну, в чому проблема? І ми починали там щось розказувати, якісь там у нас виникли проблеми. Він каже, запам'ятайте, то хто хоче зробити, то зробить. Хто не хоче, то тисячу причин. І одразу давав дві доби арешту всі. Тому в нього таке було прізвисько арест. Так от я що хочу сказати. Якби влада хотіла допомогти вашому каналу, вона б це зробила. Тому що не вам треба розбиратися в хитросплетіннях української бюрократичної науки чи бюджетної нашої системи. Ваша задача – робити те, що ви робите, а задача влади – вам допомогти. Якщо влада перекладає свою відповідальність на вас, це говорить лише про одне, що ми бажання допомогти кримським татарам немає, попри всі гучні заяви. І мені, відверто кажучи, як громадянин України, соромно вам сьогодні дивитися в очі. Я ще хочу вас попросити пробачити за те скотство, те свинство, яке влада сьогодні робить по відношенню до тих людей, які борються за відновлення територіальної цілісності України і за права народу, який є корінним народом в Україні. Вибачте, будь ласка, вони і всю ту владу в Україні, яка сьогодні так себе поводить. Андрію, ви не перша людина, яка патріотична людина, яка мені там в особистості пише там в приват, що вибачте, але ж ми не ображаємося. Ми розуміємо, що це ці люди, які там ну щонайменше байдужі до боротьби за Крим. Вони і ви це різні люди, тобто вибачаються не ті, хто винні, так? І щодо комерційного каналу, це просто люди, які це просто вимовляють, для мене вже особисто вороги, тому що вони брехуни. А брехати на фронті – це просто підставляти своїх під вогонь, так? І на щастя, в нас є друзі в різних країнах. Ось, може бути, ви зустрічалися колись з такою людиною Даніус Жалімас, голова Конституційного суду Литви. Не знаєте таку людину? Я знайомий з Лінасом Лінкевичем, міністром закордонних справ. Я з ним, до речі, писував документи в Києві. Я з ним зустрічався в Литві. З Конституційного суду Литви я, на жаль, зустрічався, але в нас трошки різні. Ну так, да, різні галузі. Але ж він великий друг України і багато разів тут був. Він знає, там у нас на телеканалі був, там він знає багато суддів, там діячів, депутатів тощо. І він одним з перших, просто коли це питання штучне виникло, що типу це комерційний канал, який, правда, не зробляє жодної копійки через те, що ми не маємо ані розважальних програм, ані реклами. Взагалі це наш принцип, ми воюємо, а не торгуємо. Да? А він сказав дуже прості речі. Він юрист міжнародного рівня, європейського рівня. Він сказав, в чому проблема? Перший пункт – державна задача. АТР виконує державну задачу? Ну, якщо державна задача – це повернення Криму, це інформування про Крим і для Криму, то так, це державна задача. Другий пункт – це некомерційна місія. В нас геть некомерційна місія, ми нічого комерційного взагалі не робимо. Просто вимкніть хто завгодно наш канал і подивіться, що там комерційного. Так? А місія некомерційна в тому, в чому там повертаємося до пункту першого, так? Повернення Криму. І третє, це він зазначив, що це питання, щоб таких питань не виникало,
матеріалу, його треба вирішити на законодавчому рівні. Тобто потрібен закон щодо фінансування телеканалу ОТР до моменту деокупації, повернення, коли ми повернемо собі на наше майно, наші потужності медійні, коли ми зможемо нарешті якось там заробляти. Да? Але ж це ніяк не пов'язано з тим, що зараз відбувається. І просто я тут більше не для вас, ви ж це розумієте, для глядачів розповідаю. А у вас я хочу запитати таку річ. Ви ж спостерігаєте, так, за інформаційним простором, та за Фейсбуком, час від часу і там, деякі люди розповсюджують відверті фейки про телеканал АТР, звинувачують нас у злочинах, у розкраданні бюджету тощо. Тобто телеканал, в який ми навпаки додаємо те, що нам передають з Криму люди, там гроші, пожертвування тощо, ми вкладаємо все в цей канал, ми нічого з нього не беремо. Нас звинувачують в зворотньому, в тому, що ми злочинці і що ми там крадії. Як ви думаєте, чи це випадково, чи хто може керувати цим процесом, коли там в коментарях багатьох людей там в приват надходять такі фейкові повідомлення, ну, до речі, з боку людини, там, яка джерелом є, який є відвертим фанатом Шарія, наприклад. Да? От, як ви думаєте, цей процес відбувається? Знаєте, коли я чую безпідставне звинувачення або такі от гіпотези, знову ж таки згадую, вибачте, свою армію, в якій я служив. Нам завжди той же наш командир батальйону, дивізіону, казав так: ви судите всіх по собі. Ви екстраполюєте, як би себе ви поводили в випадку, якби ви були на місці іншої людини. І коли ви чуєте, я заявляю, що розкрадені бюджетні гроші, що зроблено це для власного збагачення, то він це не про вас каже. Він каже це про себе. Як би він на вашому місці діяв, якби він отримав бюджетні гроші. От його іншого уявлення про те, що якщо вам дали бюджетні гроші, то їх треба вкрасти, у нього особисто немає. І він вважає, що всі люди, які навколо України, вони точно робили б так, як він собі уявляє для себе. Тому цих людей назвати просто людьми і порядними, тим більше порядними людьми, дуже складно. Я читаю це все, теж бачу, теж аналізую. Хочу вам сказати, пам'ятаєте, колись президент Зеленський казав, що, правда, він це казав про всю країну, що, мовляв, Україна йому нагадує жіночку, яка готова прийняти з будь-якої, значить, від будь-кого і будь-які пропозиції. Да? Так от він мав, напевно, на увазі цих людей, отих, для яких гроші не пахнуть, які заради отримання якихось дивідендів, чи політичних, чи фінансових, готові обмазати брудом всіх тих, хто не такий, як вони. Хто має якусь ідею, хто за щось бореться. Розумієте? От я завжди в такій ситуації згадую слова Ліни Костенко, нашої видатної української поетеси, і вже, не по-моєму, це її. Ні, вона жива. Я кажу, це один із тих небагатьох моральних авторитетів, якими ми повинні пишатися. Пам'ятаєте, це боротьба за владу, яку вона описувала в своїй певній Берестечко. Розловлять, підгризуть, як миша, як полівка. Всі хочуть голови, всі борються за власть. Тож буде голова, як макова голівка, так потарахтять, і потім хтось протесть. Не той, так той. Там зрада, там злодійство. Там вигнали самка, обрали слимака. Там наливайківці побили слободівцями. Там ті оптик зламали держака. Чи хтось про когось вигадає байку, всі ворота чорні від смоли. І шило поміняли вже на швайку, а ті ворли тети призвели. Там вибрали якогось чоловіка, думаю, що то вже віслиє. Ще й прізвище хороше. Заплюй, свічка. Отак одне одного і заплює. Отак воно йдеться до руїни. Отак ми загрузаємо убожство. Є боротьба за долю України. Все інше – то велике мискоборство. Оці от мискоборці, вони гублять сьогодні Україну. І мало того, що вони нічого не роблять для України, щоб допомогти їй в такий страшний час, вони ще й заважають іншим людям боротися проти окупації. І тому таких людей інакше покидьками я назвати не можу. От вибачте, я завжди славлю за те, що я там вживаю
різкі слова, ну, але я вживаю все-таки їх в цензурному вигляді і пристойному. Але те, що це покидь, я готовий ще раз повторити. Я дякую вам. Чудовий дякую вірш. Вам, просто Ліні Костенко, пані Костенко, нехай живе довго-довго. Вона насправді такі вірші в неї. Я навіть, в мене був такий особистий досвід, Андрію, мені там, ну, тобто, певним чином примусили читати вірші Костенка, бо я соромився там у своїй українській мові, але ж все ж таки прочитав, і з того разу я просто, я розумію, чому ви її читаєте. Так. Дякую вам. Пан Андрей, вот еще что хотели мы у вас спросить. Вы знаете, на прошлой неделе в Европарламенте призвали решить вопрос финансирования телеканала АТР, об этом говорится в докладе выполнения соглашения Украины об ассоциации Украины с Европейским Союзом. И в частности, там говорится о том, о необходимости принятия закона о коренных народах, о статусе крымско-татарского народа, о внесении изменений в Конституцию Украины, о крымско-татарской национально-территориальной автономии. Вот как вы думаете, сегодня власти Украины вот эти вот призывы европарламентариев будут принимать во внимание или же все-таки проигнорируют решение этих вопросов, проигнорируют вот это вот сближение с Европейским Союзом? Знаете, вот я уважно спостерігаю за тем, что робить новая влада протягом останніх майже двух років. И я бы підібрав таке слово для всего, что вона робить. Це імітація. Mm-hmm. Все, що вони зробили, вони потім його розпіарять і розповідають, що цього до них ніхто ніколи не робив. Але все це імітація. От просто простий приклад. Вони скасували, як вони розказують, депутатську недоторканність. От 30 років всі говорили, а ми взяли ці слова. Як раніше? Раніше, якщо генеральний прокурор має намір притягнути когось до відповідальності з депутатів, збирали матеріали, ішли в парламентський комітет, там доповідав, потім парламентський комітет приймав рішення, потім виходили на трибуну Верховної Ради, висловлювали це публічно, слухали всі депутати, чула вся країна, виступав конкретно цей депутат, виступали і представники різних депутатських груп і фракцій, і Верховна Рада приймала рішення. Притягувати до відповідальності чи ні? Скасували. Тепер генеральний прокурор одноосібно має право, не ходячи в Верховну Раду, не ходячи на парламентський комітет, не інформуючи громадськість, приймати рішення, пред'являти підозру чи не пред'являти. Без Верховної Ради. Пам'ятаєте ситуацію з тим же депутатом Юрченком? Mm-hmm. Якби це преса не сказала, то Юрченко би по сьогоднішній день би ходив би без підозри. Але оскільки почався шум, то тоді через декілька днів генеральний прокурор підписала підозру. Чому так? Тому що Юрченко належить парламентській більшості, тобто владі. Було б це, скажімо, щодо опозиціонера. Я думаю, процедура була б дещо прискорена. Тобто вони кажуть, що вони скасували депутатську недоторканність, а реально вони скасували її опозицію і залишили до влади. Тому що тепер навіть не 100% президентський прокурор, а 200% прокурорша президентська вирішує, кому підписувати підозру, а кому не підписувати, без Верховної Ради. По закону щодо імпічменту президента. Ми першими зробили цей закон. От нещодавно, коли закрили там 3 телеканали, Медведчук, ми там з усіма цими своїми друзями заявили, ми будемо ініціювати імпічмент президенту. І закон вже прийняла більшість. Виступає Корнієнко і каже, а попробуйте наш закон виконати. Він так написаний, що ви ніколи не виконаєте. Ну, це той випадок, коли краще жувати, ніж говорити. Але він виболтав те, що вони вклали в цей закон. Вони його прийняли формально, знаючи, що його ніколи виконати не можна. Вони прийняли рішення щодо ринку землі. Ось ми перше прийняли. Це брехня. Ринок землі був введений ще в 2001 році. Єдине було обмеження щодо землі сільськогосподарського призначення. Тому що не було ні земельного кадастру, не було ні інфраструктури, нічого. Зараз вони скасували мораторій і прийняли закон не в інтересах українців, а в інтересах великих корпорацій і в інтересах іноземних банків. І це видають за найвище досягнення. Зараз вони готують аферу пенсійну, для того, щоб збагатити не друзів пані Третьякової і всіх, хто стоїть за страховим компанією і так далі. Так от вони, в них тактика яка? Імітація. Сьогодні міжнародні партнери кажуть, що треба допомогти кримським татарам забезпечити. Я думаю, це моє особисте переконання, що вони зімітують підтримку. Тобто вони зроблять так, що, скажуть, дивіться, ми закон прийняли, ми їм допомагаємо, а насправді ви нічого не отримали. Тому що
ще раз підкреслю, той, хто хоче зробити, той робить. Хто не хоче, той починає імітувати бурхливу діяльність. І тому проблеми, які виникли в АТФ, це не проблема з бюджетом, не проблема з грошима, не проблема. Це проблема з бажанням, з політичною волею. Очевидно, ви чимось не влаштовуєте нинішню владу в Україні. Ви, напевно, створюєте... Інтересно, чим це? Ви не влаштовуєте. Пан Андрій? Так, так. Вы сказали, что мы не устраиваем. Я просто вот уточняющий вопрос задала, видимо, я вас перебила. А чем это вдруг мы не устраиваем украинскую власть? Очень коротко, у нас просто ограничено, к сожалению, эфирное время. Ну як? Президент закінчив війну в своїй голові. В очах Путіна він по сьогоднішній день шукає мир. Надо просто перестати стріляти. А ви що? Ви ж заважаєте домовитися, розумієте? От хто не дозволив енергопостачання в Крим забезпечити? Ви. Зараз от вони сидять, виношують плани водопостачання. Вони ж прекрасно розуміють, хто буде протидіяти першим, да? І тому на всякий випадок заздалегідь створюють вам проблеми. Ну і так далі. Тобто вони вас намагаються приручити, зробити так, щоб ви прийшли до них і сказали, все, ми здаємося, що треба, ви нам скажіть. Вот. Вони не розуміють своїм, ну скажімо так, своїми військами, це не знаю, які в них там є, що ви не з тими людьми маєте справу. Ті люди, якщо вони не зігнулися під Путіним, то під вами, тим більше вони згинатися, на них є честь і гідність. Вони залишили свою землю не для того, щоб вони коритися вам тут, а для того, щоб боротися за деокупацію і проти того страшного окупанта, який на їхній рідній землі зараз знаходиться. Тому ви оці свої речі залиште при собі. Поводьтеся гідно з цими представниками. Хай маленько, але вільного народу. І от чому мені соромно? Навіть не за гроші. Мені соромно за відношення. За скотське відношення влади по відношенню до своїх же громадян, які борються за свободу і за те, щоб Крим повернувся в Україну. От що важливо. Оце, за це мені соромно, за їхнє відношення до вас, розумієте? А я це відчуваю відповідальність свою, тому що я теж громадянин України. І ми теж відповідальні за свою владу, розумієте? Ну, коли німці казали, от Гітлер був, він, вибачте, скільки злочинів зробив. Хіба німці не несли відповідальність за владу Гітлера? Несли. Так і ми несемо відповідальність за ту владу, яка у нас є, тим більше ми ж за неї голосували. Ну не я персонально, ну ми як народ України. Хіба нам не повинно бути соромно за те, що влада робить по відношенню до вас? Мені соромно, мені просто соромно, я чесно кажу, так як є. Дякуємо дуже. Дякую. Чохсал у нас пане Андрію. Андрій Рева був з нами на прямому зв'язку, міністр соціальної політики 2016-2019 роках. Нас смотрят на YouTube. И, дорога, вот перед тем, как мы подключим следующего нашего гостя, здесь вопрос к вам адресован. Я хочу его зачитать для наших зрителей. Вы ответите. Айдер, здравствуйте. Как считаете, резолюция Европарламента по Крыму – это первый шаг к независимости? Нет, там никакой независимости речи не идет. И какая может быть независимость Крыма? Независимость какая? Что Путин решит, что там будет еще одно русское государство, что ли? Это не может быть, потому что там большинство населения россияне. Этнические, ментальные. Любая независимость Крыма – это русская независимость Крыма. Потому что они просто любое другое население, включая в первую очередь крымское коренное население, кармылы крымских татар, они просто задавят количественно. Это, знаете, как колонизировать какой-нибудь остров, да, заселить его в 10 раз превосходящим населением, а потом рассуждать про независимость. Ну, подумайте об этом, да? Что это будет за независимость? У нас уже был такой русский Крым, АРК, он до сих пор в Конституции с русским флагом, чтобы вы понимали. Вот этот триколор, да? Триколор. Это был, да, это был прям такой, такая русская республика в составе Украины. Вот она отчалила. И вот эти манипуляции, что сегодня она русская, а завтра она будет условно не русская, мы знаем, кого там на данный момент больше, и кого там долго будет больше, чем коренного народа нас. То есть, да, мы быть в меньшинстве арифметическом не хотим. Наш лидер Мустафа Джавидов сказал, вы нам говорите, что нас мало в Крыму, и у нас не хватает для арифметической победы. Ну, там смысл такой, да, на каких-то выборах, да, но это мышление преступников. Вы довели наше количество нас там, да, там, низкого процента и попрекаете нас тем, что нас нет после геноцида. Поэтому единственная защита для коренного народа Украины и Крыма,
Крымлы крымско-татарского народа – это как раз тот путь, который указал в своей резолюции от 11 февраля этого года Европейский парламент. Он прямой, понятный, только он гарантирует Крымлы защиту на законодательном уровне, потому что только в составе Объединенной Европы, в составе демократической Украины Крымлы могут иметь закрепленные гарантии своих прав, не зависящие от количества других людей на полуострове. Я хочу, чтобы вы это все поняли, да? Не зависящие от того, кому там захочется что-то менять, там, значит, вводить, просить Путина снова войти или не Путина, там, неважно кого, да? Они, эти люди, понимаете, это политическая субъектность крымских татар в составе Украины с гарантиями прав коренного народа, привязанных к решениям Украины и ЕС, это абсолютная гарантия выживания моего народа с Гульсум. Потому что и все иные вещи нас просто задавят количеством. А большинство далеко не всегда право, как мы знаем, да? И вот эти базовые права коренного народа, которые отличаются, которые имеют коллективные политические права, в отличие от представителей национальных меньшинств, которые имеют права персональные и гуманитарные, да, там на свою мову, там, соцбережение, там, образование определенное и так далее, это совершенно другая вещь. Но коллективные политические права имеет коренной народ, которого нет. У греков есть Греция, у венгров Венгрия, у поляков Польша, у евреев Израиль, даже у россиян что-то есть, кто себя, не дай бог, считает россиянином, да, в Украине, если таких уж, мне кажется, ну, не знаю, есть, наверное, такие люди. Вот, но, то есть у нас единственных нет родины нигде, да, кроме Крыма. Это совершенно особый статус, да, который Евросоюз призывает и, значит, прописать в документах. Но это будет обязанность в любом случае. Пока это призывы, это будет обязанность. Потому что есть карты европейские о правах коренных народов. И мы один из до сих пор не имеющих никакого статуса даже в своей стране коренного народа. Но Украина, слава богу, Европейский Союз этот статус нам фактически, он де-факто указывает нас как коренной народ. Он признает нас коренным народом Украины, конкретно Крыма, да. И что касается канала АТР, подчеркиваю еще раз всем страждущим истины, что в этом 60-й статье резолюции сказано нежелание, там, пожелания благие к правительству Украины. Там четко сказано, Евросоюз настаивает на том, чтобы украинское правительство помогало телеканалу АТР финансово и технически в достаточном объеме. Если не понимают наши чиновники, будем повторять. Нам несложно, в принципе. Мы работаем для оккупированного Крыма, и чтобы спасти канал АТР, мы приложим все законные силы и средства. О чем я неоднократно говорю. Ну и спасибо всем тем, кто поддерживает телеканал АТР. Я вот слежу сейчас за нашим YouTube-каналом. И Аурелия Петраускайте отправила в помощь телеканалу АТР 10 евро. Спасибо ей большое. Чоксава у нас. Вы знаете, сами вроде бы мало, да, там люди там говорят, вот это сколько-то, сколько я отправляю, да. Я просто поясню, как это все происходит, да. У нас есть гость, он нас ждет. Да, сейчас все, два слова буквально коротко, про Patreon, да. Что можно стать подписчиком на Патреоне, вот тоже небольшой любой взнос сделать, это будет нам постоянная помощь, потому что мы работаем, в общем-то, на освобождение Крыма. Это базовая болезнь, то, с чего Путин начал, вот эту гибридную, ну и Грузия, конечно, тоже, но фактически вот хапком вот этим официально начал гибридную войну. Помогайте нам, вы помогаете общей борьбе, извините за добро со злом. Спасибо. Чохсалом. С нами сейчас на прямой связи Семен Кабакаев, координатор проекту «Стоп террор». Пане Семене, вітаємо вас. Добрий вечір, вітаю Гульсум, вітаю Айдер. Пане Семене, ми от уже третю неділю ведемо марафони «Сейф АТР. Голос Криму» має бути в ефірі, і до сьогоднішнього дня ні представителі Мінреінтеграції, ні Офіс Президента, ні сам президент, ні прем'єр-міністр ніяк не відреагували на наші призиви возобновити безпрепятственне фінансування першого кримськотатарського телеканалу АТР. Як ви думаєте, вони не слышать або просто не хочуть слышать? Я думаю, вони все чудово чують. Питання причини, через яку вони ігнорують фінансування, транслювання вашого телеканалу. І я от слухав, як Айдер говорив, і він казав, що в Криму дивляться дуже багато людей. Я хочу ще додати, що крім Айдер дивляться і на окупованих територіях Донецька, Луганська, тому що людей теж там хвилює, що відбувається в окупованому Криму. І безумовно, я не знаю іншого телеканалу, який би подавав інформацію, по-перше, так чітко, так інформативно, динамічно стосовно того, що відбувається на окупованих територіях
яку окупував Путін. Тому, безумовно, я вважаю, що канал повинен далі працювати. Я зі свого боку усюди, де я спілкуюсь з закордонними партнерами, теж про це наголошую. Тому що говорити про це нашій владі, ну, ви знаєте, я дуже часто багато чого говорю, я не симпатик влади. Вони десь чують, десь ні, але в вашому випадку я бачу, що, наприклад, вони йдуть на принцип, але виникає дуже велике питання, чому вони це роблять. Тому що для мене це залишається загадкою, що поганого в тому, що телеканал, який працює з окупованими територіями, показує, яке ж там життя є, має повністю українську позицію, що в умовах гібридної війни з Російською Федерацією є дуже важливим. Ми це знаємо і по тих телеканалах, які транслюють російську пропаганду. Так? Тобто ми розуміємо ціну того, ціну свободи слова і ціну того, що журналісти, такі як ви, підходять з патріотичної точки зору, відстоюючи національні інтереси. Це дуже важливий фактор, про який дуже мало говорять. І для мене дуже дивно, я ще раз наголошую, те, що влада не хоче виділяти гроші, не хоче контактувати з вашими власниками, не хочу контактувати з журналістами. Ті контакти, які відбувалися, за якими я спостерігав, вони закінчуються в негативному ключі. Для мене це показник того, що є якась проблема, про яку вони не хочуть говорити. Якщо я не вірю, що це питання грошей, я вам відверто кажу, тому що вони запускають телеканали, наприклад, ну, вибачте вже за рекламу, я можливо, зараз неправильно роблю, але вони запустили телеканал «Дом», так, як вони казали, що буде транслювати на окуповані території. Його ніхто там не дивиться, рейтингів нема. Через такі телеканали виводяться гроші для наближених людей, які поруч з Володимиром Зеленським. Можливо, вони хочуть ці гроші, які виділялись вам, виділити на такі проекти, як телеканал «Дом». Мені важко казати про це, але я вважаю, ви робите правильно, що акцентуєте і на міжнародній арені, і всередині нашої держави цю проблему. Тому що ваш канал, на мою точку зору, не повинен бути закритий. Він повинен продовжувати транслювати, висвітлювати події, які відбуваються на окупованих територіях, висвітлювати події, які всередині держави відбуваються. І, безумовно, якщо громадянське суспільство чимось може допомогти, Айдар, ти знаєш, ви можете розраховувати, ми підтримуємо у будь-якому випадку. Дякую, Семене. Я хочу теж просто тиждень з початку програми долучився. Я десь там на початку казав, що якщо така реакція нульова, не тільки на наші вимоги. Ну, я розумію, що, може, там голос кримських татар, який в окупації, він не дуже чутно його там десь на Банкові чи там на Грушевського. Але ж їм з Європейського парламенту прямо нагадали, там написано так, наполягає на тому Європарламент, щоб українська влада фінансували і технічно підтримували телеканал ТР в достатньому обсязі. Так? Тобто це прямо з Європи вже кажуть. Так? Тобто вони ігнорують не тільки там корінний народ України, вони ігнорують європейських партнерів, так, з якими вони, до речі, кажуть, що хочуть створювати Кримську платформу. Тобто тут повна там перехрестя якихось інтересів і сенсів. Так? І ми... Це абсурд, абсолютно. Так, я погоджуюсь. І тут питання саме головне, розумієш, в тому, що нам доводиться звертатись, вам доводиться звертатись до наших міжнародних партнерів, тому що вони мають більшу вагу, ніж наш з вами голос. От в чому проблема. Тобто влада не чує своїх громадян, не чує тих людей, які там не зрадили державу, які не перейшли на бік ворога, які виїхали на територію України. Я кажу від нас, тому що я теж виїхав з Луганська. Так, не з Криму, але з Луганська. І я прекрасно усвідомлюю, які пройшли шлях ваші журналісти, ваші ведучі і ваші працівники. І влада не чує своїх громадян, які відстоюють свою державу, і нам доводиться це робити через закордонних партнерів, до яких вони більше дослухаються. Тобто це означає, що влада зневажає нас з вами, і вона не хоче нас слухати. Ну, вибачте, але
наприклад, минулі 5 років, там за часів Петра Порошенка, ну таких відвертих проблем не було. Хоча там я як переселенець теж маю там купу претензій, та там що встигли зробити, що не встигли. Але щоб так відверто продовжувати саботувати патріотичний канал з патріотичними патріотичним колективом, ну я думаю, тут щось не так. Можливо, по деяких напрямках, як інколи відбувається в офісі президента, є якісь проросійське лобі. Я цього не виключаю, тому що по деяких напрямках за ці два роки ми вже бачили, що якась позиція була не дуже патріотична з боку і позиції президента, і його підлеглих. Тому я не виключаю, що це може бути і закид з російського боку, щоб закрити канал, який їм стоїть як кістка в горло через своїх агентів тут. Тому що, якщо брати, наприклад, справу вагнерівців, її так само просаботували, про російського крота взагалі ніхто не хоче чути в офісі президента. Я вважаю, що він там є і він працює на Російську Федерацію, тому що дуже багато речей саботується. І ситуація з вашим телеканалом, ну, щось у мене викликає тільки додаткове підтвердження того, що це не просто так робиться. Ну, тобто, знаєте, ми ж нічого не знаємо, ми ж не шпигуни якісь, да? Але ж кому це на користь? Відповідь просто очевидна настільки, так, що не помічати цього слона не можна, так? На користь тільки Росії, тільки окупантам. І знаєш що, Семене, ми ж тут, ну, ми якби дивимося на реакцію на те, що зневажливо там ставляться навіть до європейських інституцій, які прямо працюють над асоціацією України з ЄС, над подальшим шляхом України до Європейського Союзу, який зазначено у нас в Конституції, ми не виключаємо, наш колектив нашого каналу не виключає вимушену імміграцію в іншу європейську країну, в країну Європейського Союзу, де вже, ну, друга резолюція на нашу підтримку з боку Європарламенту в 2016 році теж було. І будемо, якщо тут просто ставлення не зміниться, якщо нам будуть викручувати руки і примушувати брати участь в незаконних конкурсах на наші гроші, там в якихось іграх ми не беремо участь і не будемо брати участь, бо це все просто для імітування процесу, для того, щоб через деякі фейкові процедури нас знищити, примусити танцювати, як це комусь там може там з якоїсь гілки влади, може там проросійське потрібно. Ні, такого не буде. Ми краще тоді звернемося до одної з країн Заходу, одної з країн ЄС. Ми такий варіант, як остаточний, розглядуємо, бо ми не хочемо перетворитися на чорний квадрат в очах людей в окупованому Криму, які нам точно не вибачать того, що ми їх залишили без ОТРу. Це для мене, це, я не знаю, як татари стояли на блокаді, я буду, мабуть, стояти на блокаді біля вашого телеканалу і не випускати вас. Я сподіваюся, що ми зможемо з вами разом знайти рішення, щоб переконати діючу владу в тому, що ваш телеканал повинен працювати, і до таких радикальних кроків не треба доходити. І хочу ще раз наголосити, я вас повністю підтримую, всі мої знайомі повністю підтримують. І звертайтесь завжди, і я дякую, що ви запрошуєте в ефіри, і я сподіваюся, наша солідарна позиція безумовно буде працювати тільки нам в плюс, і ми досягнемо того результату, за рахунок якого буде працювати ваш телеканал і доносити правду на окупованій території, і не тільки на окупованій території. Дякуємо дуже. Чухсагу у нас, пане Семене. Семен Кабакаєв, дякую. Координатор проєкту «Стоп терор», був з нами на прямому зв'язку. А нас підтримав Хендрікас Жераслюс. Тоже із Литви. Я неправильно произношу фамілію. Простите, пожалуйста, 5 євро перечислили на счет телеканала АТР. Буктем, Буктеш, Якурлеш, Чухсагу. Спасибо большое. Я хочу, выразить любовь к литовцам, которые просто сверхнастоящие люди. Литовцы — это супермены просто и супервумен тоже, потому что вот, помогают активно, понимают нас. Братские, просто литовский народ братский, нам, крымским татарам, украинцам, это люди настоящие братья, да? Они регулярно помогают, они во всем помогают, они поддерживают.
Вот, и просто, ну, нет слов. Привет, братской Литве. А к нам сейчас присоединяется Петр Оліщук, политолог, эксперт из международных питань. Пане Петро, вітаємо вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый. Ну что ж, вы знаете, вы в курсе, вам наши редактора уже рассказали, наверняка вы следите за информационной повесткой. Вы знаете, что мы сейчас ведем марафоны, Сейф-ФТР «Голос Крыма» мая будет в эфире, так как правительство Украины сегодня фактически лишило телеканала АТР госфинансирования, оставило ее на грани существования. Ну что скажете для начала, почему так происходит, как думаете? Ну, я думаю, що це, мабуть, через те, що люди, які ухвалюють відповідні рішення, ну, просто не спроможні повністю стратегічну картину для себе уявляти, тому що, ну, з одного боку, коли ми говоримо про актуалізацію української політики в кримському питанні, ну, а з іншого боку, робимо такі кроки, ну, в принципі, це абсолютно нелогічно, незрозуміло і не... Ну, позбавлено смислу, скажімо так. Ви розумієте, набагато простіше берегти те, що ти маєш, аніж потім створювати, намагатися створити щось з нічого. Ми неодноразово з таким стикалися. Тому, ну, я лише можу сподіватися, що цього разу розум переможе, як і минулих разів, коли була аналогічна ситуація. Не лише прикро, що кожного разу це доводиться в такому ручному режимі вирішувати, начебто немає якоїсь державної політики, державного вектору в цьому напрямку. Ви знаєте, якраз західні партнери наші в обличчі європейського, в особі європейського, якщо можете сказати, європейського парламенту, вони в статті 60-ї, ось останні резолюції про асоціацію ЄС з Україною, вони прямо пишуть, щоб знайти системне рішення про підтримку телеканалу АТР. Тобто, не щоб будь-який там чиновник не міг впливати на це. Він приходить новий. Минулого року були інші. Я не знаю підстави, що сучасних, але ж це повторюється. Вони вишукують так методи, спосіб, в який спосіб нас прижати, придушити. Ну так, принаймні так це виглядає з нашого боку. І просто це питання мовлення кримсько-татарського на окупований Крим до закінчення окупації, до нашого повернення на батьківщину, має бути вирішена Верховною Радою на законодавчому рівні. Про це, до речі, голова суду Конституційного суду Литви Дані Жалімус прямо сказав, що це питання законодавця. Як ви думаєте, чи можна такий закон прийняти? Ну, я думаю, що можна. Я не бачу тут якихось перешкод. Чи окремий закон, чи, можливо, якийсь закон, який повинен в собі відображати повністю українську державну політику в питанні деокупації Криму. Я поки що не готовий вам казати, який конкретно формат, але я думаю, що таке зробити можна і таке зробити потрібно. Щоб потім уже апелювати до закону, а не просто до якоїсь там... до якихось ініціатив там або якоїсь доброї або поганої волі чиновників. Тому що такі питання, звичайно, від людського фактору залежати не повинні. Ну, вот эти вот предложения, рекомендации, если их можно так назвать, которые прописаны в резолюции Европарламента о необходимости выделения финансирования для телеканала АТР, о необходимости принятия закона коренного народа, о необходимости принятия изменений в Конституцию Украины в части крымско-татарской национально-территориальной автономии, это все в рамках соглашения Ассоциации Украины с Европейским Союзом. Вот если Украина не принимает эти предложения, что дальше? Она отдаляется от вступления в ЕС или же она может не принимать эти рекомендации? Ну, бачите, знову ж таки, на вступ України до ЄС гіпотетичний. Тому що зрозуміло, що зараз це питання достатньо гіпотетичне. Може впливати багато факторів. Звичайно, що будуть впливати економічні відносини, питання демократії і так далі. Але, ну, якщо є вимоги настільки конкретні, то до них набагато простіше апелювати потім і сказати, ну, хлопці, які там переговори, дивіться, от ми вам конкретні рекомендації дали, ви їх не виконуєте. Ну, давайте ви з них почніть, а потім там уже будемо з вами про щось говорити. Тобто це, в принципі, оскільки вимоги є достатньо конкретні, то до них, в принципі, набагато простіше апелювати, аніж, наприклад, до рівня демократії.
Тому що рівень демократії, ну, як не крути, річ така достатньо відносна. А от конкретні норми і конкретні правові засади, ну, їх, з них, за них спитати набагато простіше все ж таки. Дякую за пояснення. И, пане Петро, еще несколько новостей, которые мы хотели с вами сегодня обсудить. Вот министр иностранных дел Финляндии Пекка Хависта отметил, что незаконная аннексия Крыма и ситуация на Донбассе негативно отражаются на отношениях его страны с Россией. Об этом он сказал в интервью Интерфаксу и другим российским СМИ накануне своего рабочего визита в Москву, которое было запланировано на сегодня. И вот что он сказал, давайте вместе послушаем. Финский министр, да? Иностранных дел, иностранных дел, да. Поведите, пожалуйста, цитату. Справа Навального, а також незаконна анексія Криму та ситуація на сході України відображаються на наших відносинах через призму ЄС. Ми підтримали обмежувальні заходи, введені Євросоюзом. Як я вже сказав, ми розглядаємо справу Навального в міжнародних правових рамках, а саме з точки зору міжнародних конвенцій про заборону хімічної зброї. Ці правила були порушені. І як Росії, так і міжнародному співтовариству слід належним чином розглянути це питання і провести відповідне розслідування. На підставі цього було прийнято рішення про введення санкцій та обмежувальних заходів після отруєння Навального. А вот глава МИД РФ Сергей Лавров заявил, что разрыв отношений России и Европейского Союза начался уже давно, и их разрывает Брюссель. Об этом он сказал на совместной пресс-конференции. Давайте его послушаем. Мы готовы обсуждать проблемы, когда это отвечает в том числе и интересам России. Мы взаимодействуем и по вопросам изменения климата, и по окружающей среде. Но каркас этих отношений был сознательно разрушен по инициативе Брюсселя. Выбор за Евросоюзом. Если он решит, что все-таки отношения нужно восстанавливать и повернуть назад действия по их разрыву, о которых я упомянул, мы будем к этому тоже готовы. Вот такое заявление Лаврова, вот такое вот заявление министра иностранных дел Финляндии. Что скажете? Прокомментируйте, пожалуйста. Ну, бачите, насправді досить символічно, що подібні заяви робляться саме от в контексті зустрічі із міністром закордонних справ Фінляндії. Тому що, ну, по суті, Росія, вона в цій ситуації повторює риторику, під якої свого часу Радянський Союз здійснював напад на Фінляндію. Тому що тоді так само Фінляндія сама спровокувала з точки зору СРСР цю війну обстрілами і тому подібне. І це, до речі, от, одна із констант російської зовнішньополітичної риторики, що щоб вони не зробили, їх завжди до цього примусили. От їх примусили загарбувати інші території, тому що там на них начебто хтось нападав або загрожував. Їх примусили анексувати Крим, тому що там начебто якісь війська НАТО мали б звідти загрожувати Росії. І тепер от Європейський Союз, я так розумію, що в контексті от останніх дій в Росії, російське керівництво прекрасно розуміє, що на даний момент говорити про якесь перезавантаження не доводиться, чого вони так довго хотіли. Тому вони начебто грають на випередження. Подивіться, а ми й не хотіли, це вони йдуть на розрив, ми й не хотіли там нічого робити. Це вони на нас постійно нападають, нас у чомусь звинувачують, а ми от такі нещасні, бідні, всі нас хочуть загарбати, всі нас хочуть якісь відповідні капості нам зробити. То це типова російська риторика, яку вони використовують протягом століть, тому що, ну, фактично будь-які геополітичні кроки Росії, вони завжди використовувалися приблизно в такий самий спосіб. От. І це говорить про те, що, мабуть, російське керівництво серйозно не розраховує на те, що, незважаючи ні на що, глобально відносини між ним і всім цивілізованим світом глобально найближчим часом зміняться. Так, можуть бути якісь точкові проекти, в тому числі економічні, але глобальних змін не буде. І тому Росія вже поспішає представити це таким чином, що вона насправді нічого не хотіла поганого, а це європейці там постійно хочуть щось таке проти них погане зробити. Ну а помните, вот на прошлой неделе еще Лавров заявлял о том, что хочешь мира, готовься к войне, и мы готовы уже к разрыву отношений с Европейским Союзом. До этого, если я не ошибаюсь, в Давосе президент России Путин говорил о том, что новые санкции порождают новые войны в мире и так далее. Вот это прямая угроза, возможно, они блефуют, зная прекрасно реакцию, которая будет в Европейском Союзе или что?
Так, це типовий блеф. Вони справді його використовують. Путін там, крім того, ще казав, я точно не скажу цитату, але приблизно щось таке, що там загроза війни в нових умовах, це просто там якісь матиме катастрофічні наслідки, тобто прямий натяк на війну. Так, це їх теж звичний прийом. Вони постійно намагаються балансувати між батогом і пряником, то займаючи таку дуже миротворчу риторику, то погрожуючи війною. Зрозуміло, що погрози війною є свідчення того, що російське керівництво не задоволене тим, як розвивається зовнішньополітична ситуація, і вони використовують звичний прийом. От, для того, щоб, ну, можливо, справді переконати, втриматись від якихось подальших, наприклад, санкційних дій і тому подібне. Тут, знову ж таки, нічого нового немає. Вони не так періодично, там, от, раз на кілька років Путін розказує про ядерну війну, там його пропагандисти розказують про ядерний попіл і тому подібне. От там буквально можна порахувати, але раз на кілька років точно якась відповідна заява робиться. Я вот знаете, что хочу понять? Вот сейчас, значит, министр Финляндии поехал в Москву. До этого, помните, был провальный визит Жозефа Борреля в Москву и так далее. Когда все-таки, как вы думаете, Европейский Союз определится и, наконец-то, вот откажется от вот этой политики умиротворения агрессора? Когда все же Европа прислушается к словам того же Отто фон Бисмарка или Уинстона Черчилля, который говорил, что нельзя договариваться с тигром, когда твоя голова находится у него в пасти? Или же все-таки они начали это уже каким-то образом понимать и понимают, что, в принципе, с Путиным договориться уже никоим образом нельзя? Ви знаєте, я думаю, що вони все прекрасно давно розуміють, причому розуміють досить давно. Але ну, в будь-якому випадку зробити якісь рішучі кроки, це, по-перше, достатньо складно, виходячи із тієї кон'юнктури, в якій вони зараз знаходяться. По-друге, ризиковано. І, власне, от я думаю, що це просто питання виключно політичної волі. Це не питання відсутності розуміння. Ну, вони ж прекрасно все бачать, це прекрасно розуміють. Вони знають Росію прекрасно за багато років. І я більш ніж переконаний, що вони все розуміють. Ну, хорошо, але тогда... для того, щоб... Але для того, щоб зробити якісь наступні кроки, треба мати політичну волю. Тому що ця воля, вона зіткнеться із дуже серйозною протидією як з боку Росії, так і з боку союзників Росії, в тому числі всередині Європейського Союзу. Я думаю, саме цієї політичної волі в них і немає. Ти хотіла запитати щось? Та все, якщо у вас є, то дорога. Дуже дякую, дуже подробний такий розклад. Дякую вам. Дякуємо, пане Петро. Петро Ліщук був з нами на прямому зв'язку, політолог, експерт міжнародних питань. Сьогодні є така новість, дорога, я хочу її зачитати. Кожне средство противостояння гібридної агресії Росії должен підтримуватися українськими властями. Движення сопротивления капітуляції, рух опору капітуляції – це об'єднання общественних активістів, які борються за євроатлантичний курс України. Вони требують уберечь единственный кримськотатарський телеканал АТР и восстановить государственное финансирование. Среди участников движения, в частности, экс-министр образования и науки Украины Сергей Квит, экс-министр иностранных дел Владимир Огрызкал, исполнительный вице-президент Конгресса национальных общин Украины Йосиф Зісельс. Активисты уверены, о блокировании работы телеканала АТР недопустимо в условиях гибридной войны с Россией, особенно после оккупации Крыма. В Украине до сих пор свободно работающие антиукраинские СМИ, против которых власти не спешат принимать никаких действий, они и есть. И такие двойные стандарты в условиях необъявленной войны и российской агрессии являются угрозой национальной безопасности Украины, отмечает в движении сопротивления капитуляции Чох Сагулнус Руха опора капитуляции. Так, я так і конкретно Сергію Квіту ще додам, Йосифу Зісельсу, який буде у мене в ефірі десь там о 20:15. Долучайтеся, не перемикайтеся. Ну, про Гриська вже сказала. Гульсум Данило Лубківський, Андрій Левус, народний депутат 8-го скликання, Михайло Басараб, Юрій Гончаренко, віце-президент фонду сприяння демократії, Сергій Пархов, Хоменка, Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання, Микола Марченка, відома людина, Андрій Юсов, Мирослав Гай,
Павло Білоус, Святослав Маринін, Сергій Висоцький, якого я особисто знаю, теж депутат 8-го скликання, людина, з якою я познайомився на Майдані, Сергій Репік, Соломія Фаріон, дуже дякую всім. Це нагадаю, що і Конгрес українців Канади, і пен-клуб, і багато-багато ще людей у всьому світі підтримали телеканал ЕТР. Я вже не кажу про Європейський парламент, про підтримку якого ми кажемо всі останні дні. Вона дуже чітка, дуже наполеглива і просто там немає чого додати. Поддержав нас Довіл Женкют, 10 євро, отправив на счет телеканала ЕТР. Вот смотрите. Ну-ка. Видимо, это французское какое-то имя. Если я не ошибаюсь. Это Довили, она из Литвы. А, из Литвы, да? Фамилия какая-то не литовская. Да, это просто так написано. Да, спасибо большое. Вам тоже дякуємо за підтримку. А с нами сейчас на прямой связи, если я не ошибаюсь, мне подсказывают наши редактора, заместитель постоянного представителя президента Украины в Автономной Республике Крым Тамила Ташева. Тамила Ханум, селям алейкум. Алейкум селям, доброго вечера. Добрый вечер. Тамила Ханум, ну, для начала, как вы воспринимаете события вокруг телеканала АТР, то, что сегодня правительство Украины лишает нас финансирования и оставляет первый крымстарский телеканал АТР, ваш родной телеканал, на грани существования? Я так розумію, Айдер теж у студії, просто я не бачу телефон, так. І трохи погано, якщо чесно, чутно вас. Але що важливо сказати, що для української держави є важливою підтримка єдиного на даний момент кримсько-татарського телеканалу АТР. Це не викликає жодних сумнівів, це є аксіомою для держави. Так? Тому безпосередньо керівництво телеканалу, менеджмент телеканалу дуже добре знає позицію представництва президента щодо важливості державної підтримки. Керівництво каналу пам'ятає, як я особисто з Антоном Кориневичем допомагали в кінці 2019 року отримати певні кошти для того, щоб закрити без певних втрат для телеканалу 2019 рік. І завжди включалися і в цьому році, в тому числі, щодо координації підтримки державного телеканалу. Але є питання в тому, що ми знаємо ситуацію, яка склалася, і інтерпретацію ту, яку надає керівництво телеканалу, і в тому числі ті спікери, які говорять в ефірі телеканалу. І те, що ми бачимо зі свого боку, що є питання в тому, що в законі про державний бюджет на 2021 рік окремої згадки, яка, наприклад, була в 2020 році, щодо звільнення телеканалу АТР від виконання закону про державні закупівлі, не було. Відповідно, на мою думку, як кримської татарки, яка в 2015 році і подальшому захищала телеканал АТР, вважає, що державна підтримка для телеканалу має бути обов'язковою, що потрібно відійти від певних емоційних оцінок ситуації, сісти за стіл переговорів, за спільний стіл і проговорити ситуацію, яка склалася, і знайти шляхи виходу з цієї ситуації. Тому що чим більше ми будемо накладати емоційного забарвлення даній ситуації, краще від того не буде. Насправді, і представники Міністерства реінтеграції вже неодноразово заявили про те, що підтримка державного телеканалу має бути, і це потрібно робити, і робити прямо зараз, але є механізм надання державної підтримки, в тому числі державними телеканалами, і прозорішими, тим краще буде і в тому числі для телеканалу, який поважає державу Україна, механізми, які були випрацьовані в державі, і далі рухатись і реалізовувати ті ідеї, ті інформаційні завдання, які поставлені як перед телеканалом, так і перед державою. Дякую, Тамила. Я, пользуясь случаем, хочу обратиться к тебе как представителю власти и президентской ветви власти.
что никаких эмоций мы уже по поводу этого не испытываем. Я просто, просто понятно, о чем идет речь. И Зураб Паласани, точнее, не Зураб Паласани, а Суспільне телебачення, оно высказало уже, как бы это не наше мнение, и не частная думка телеканала, там кого-то, что деньги, которые предназначены для ТР, код был поменен с субсидий на услуги, и дальше все понеслось туда, куда донеслось теперь. Но, к счастью, делать вид, что ничего не происходит, у нас получается, тут у многих чиновников, но, к сожалению, европейские парламентарии не поняли, о чем идет речь, и они в своей резолюции, в статье 60, и, конечно же, вы видели, да, эту статью в представительстве президента, они прямо прописали, что они настаивают на поддержке телеканала АТР финансовой и технической, чтобы телеканал продолжил работу. И, наверное, вот это выкручивание нам рук со стороны правительства, участие в конкурсе, который они придумали на голом месте, это очень плохая идея. Она не конструктивная, не с эмоциональной, ни с какой точки зрения. Эти конкурсы, в них уже отказались и Крымреалі принимать участие, и Суспільне телебачення, и мы сразу отказались, потому что это не тот путь, не государственный путь, это путь смешивания с смыслов и путь просто, ну, такой, знаете, гибридный, нехороший путь, который видят отчетливо и за рубежом, ну, там проинформированы люди о том, что происходит, и как бы им это вот так вот рассказать не получится, что это так случайно, и что вот на канале АТР люди сидят, которые что-то не понимают. И сегодня мы обратились, просто я Антону Кореневичу, уважаемому мной, прошу это рассказать. Сегодня мы разослали письма в посольство и представительство Европейского Союза, посольство западных стран с пояснением нашей экстремальной ситуации, просим о срочной помощи. И так, также в качестве дальнейших шагов рассматриваем просьбу о поддержке и о принятии нашего телеканала в изгнании в одной из европейских стран, где к резолюциям Европейского парламента является обязательным к исполнению, если это не считает правительство Украины. К сожалению, на данный момент, именно данное правительство, я не имею в виду ни Украину, ни власть Украины в целом. Вот конкретно правительство конкретного господина Шмыгаля, который ни разу не обратил внимания на наш телеканал. Вот. Ну, даже выше я подниматься не буду, как бы дело такое. Мы люди конструктивные, но когда с нами разговаривают, а когда с нами не разговаривают, а приказами разговаривают или ультиматумами, ну, тут как-то не очень хорошо получается, потому что у нас с тобой, на той, Томила, на той стороне сидят люди, которые не очень будут рады, если у них отключат телевизор в Крыму АТР, и я многократно слышал слезы в нашем эфире. Мне это тоже не очень нравится, и вообще-то разговор надо бы закрыть давно, но мы продолжаем позорить свою страну, я прошу прощения, на весь мир. Вот мне стыдно даже с иностранцами разговаривать. Извини, может, я в конце был чуть эмоционален, но факт Айдер, я думаю, да. Что я перепрошую дуже, да, питання в тому, що ти зараз сказав достатньо багато тез, да, до яких я, по ідеї, мала би сказати певні відповіді. Але якби я не буду цього робити. Відповідно, згадуючи резолюцію, звісно, Європейський Союз наголосив на тому, що держава має забезпечити безперешкодну підтримку державного телеканалу. Державні інституції, я не представляю Міністерство реінтеграції, але вже неодноразово сказала, що державна підтримка для телеканалу АТР має бути, і на цьому ставиться крапка. Механізм такої підтримки держава може комунікувати. Це стосується американських коштів, це стосується європейських коштів і так далі. Бо держава, надаючи підтримку свою інституційну телеканал або будь-які інші інституції, може говорити про на яких засадах така підтримка має надаватися. І така підтримка має надаватись однозначно на конкурсних транспарентних засадах. Те, що телеканал АТР має бути підтриманим, з ким ми маємо конкурувати? Ну, назові мені інший канал кримсько-татарський, з ким ми маємо конкурувати? Будь ласка. Айдер, є кримсько-татарський телеканал, є ряд інших мовників, які мовлять на території Поволжя. Ну, вони відмовилися, да, брати участь в конкурсі, це перше. А друге, Європейський парламент нічого про конкурс не сказав. Томила, зачем так говорити? От написано, конкретна цитата. Наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР. І далі точно
запропонувала стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росії Крим. Слухайте, конкурси, в яких будуть брати участь незрозуміло хто, які незрозуміло коли пройдуть, бо навіть правила цих конкурсів не прописані, це не відповідає цьому формулюванню, бо це і не стабільний, і не механізм, і ніщо. Взагалі. Айдер, я не погоджуюсь з таким твердженням, тому що чим раніше держава запровадить прозорий постійний механізм державної підтримки, тим буде краще як для телеканалу АТР, так і для іншого будь-якого мовника. І поки ми цей прозорий механізм не запровадимо, у нас будуть кожного року такого роду телемарафони, як Safe АТР. Саме тому Європейський Союз наголосив, і я чітко пам'ятаю ті висловлювання, які ти сьогодні теж так само в ефірі навів, що державний телеканал має отримати безперешкодну допомогу. Але механізм надання такої допомоги може і має бути прокомунікований з боку держави. Тому це абсолютно нормальна історія. І я повторюсь, да, ми всі емоційно сприймаємо підтримку телеканалу. І я завжди теж це емоційно сприймаю. Для мене це завжди біль, який я бачу, і розпач насправді, в тому числі моїх батьків, моїх родичів, які там живуть і так далі. Але чим більше ми будемо емоційно нагнітати ситуацію з телеканалом, тим гірше буде ситуація. Ну, тобто, я виключно цитував те, що Європарламент написав в своєму зверненні, точніше, в статті 60. Я не бачу просто на даний момент жодних пропозицій щодо, повторюю, стабільного механізму фінансової та технічної підтримки. Я просто його не бачу. Я його запропонувати... Держава має запровадити стабільний механізм. Має, і давно має. Але я ж не можу. Дивись, ви ж виконавча влада, ви ж гілка президентської влади. Я не є виконавчою... Окей. Я точно не є жодною гілкою влади, я запропонувати нічого не можу. А нам нічого ніхто не пропонує. Ось і все. І це мені здається, тупик. Що міністерство, яке є розпорядником коштів, сказала свою позицію щодо підтримки. Мало того, той лист, який ви сьогодні оприлюднили щодо заклику до європейських партнерів, до наших партнерів Північної Америки і так далі, щодо підтримки телеканалу, пан Резніков про це сказав ще тиждень тому, що важливою є державна підтримка, а в тому числі він звернувся до наших міжнародних партнерів, щоб віднайти ще додаткові кошти для такого фінансування. Мало того, ми проводили так само такі консультації, і в тому числі з народними депутатами України, які готові знайти додаткові кошти після того, як державний бюджет буде переглянутий весною цього року. Тому мені здається, все ж таки, я наголошу ще раз на цій, що апріорі однозначно кримськотатарський телеканал має фінансуватися з боку держави. Механізм потрібно сісти і розробити спільно телеканалом АТР, іншими зацікавленими сторонами з боку телеканалу, народних депутатів України, міністерством, які є розпорядником коштів, і рухатись далі. Бо проводячи важливі ефіри, такі як марафон Safe АТР, так, ви привертаєте увагу, звичайно, до цієї проблеми, але чи це буде вирішенням на даний момент того, що тої ситуації щодо неотримання на даний момент фінансування, я не впевнена. Тому давайте сідати за стіл переговорів з Міністерством реінтеграції, народними депутатами, телеканалом, представниками Міжвілісу, говорити, яким чином вийти із ситуації і закрити питання, пов'язане з фінансуванням телеканалу. Ну, просто я повторюю, не є гілкою жодної влади, тому ми пропонувати нічого не можемо. Ми телеканал, ми працюємо на інформаційному фронті. Є стороною, яка хоче отримати державні кошти, Айдер. Ми не є гілкою влади жодної, президентської, там, парламентської, жодної. Ми не можемо пропонувати ніякі столи. Ну, просто зрозуміло, да? Де у мене тут сядемо, чи хто? Чи це влада має запропонувати просто, якщо вона хоче, якщо хоче вирішити? Мені здається, влада неодноразово це пропонувала. Пропонувала наші гроші іншим мовникам, які відмовилися публічно від дерибану грошей, які прийшли туди з Мінфіну як субсидія і були перетворені міністром на
послуги міністерства за конкурсною там по конкурсу. Державні це маніпуляція. Не можуть бути субсидії. Це неправда, можуть бути субсидії. Це маніпуляція. Не бути, а те, що відбувалося раніше, відбувалося в порушення закону. Неправда, ні. Тоді саджайте всіх попередників. Давайте так. Якщо вони розкрадали кошти, будь ласка, звертайтеся до ДБР і подавайте до суду. До правоохоронних органів. Слухай, ну мені голова Конституційного суду Литви каже, що пряма підтримка держави, вона можлива. У Франції пряма підтримка держави. І що тут він нам каже, що, ну слухайте, я навіть сперечатися про це не буду. Айдер Кош в країні абсолютно різні підходи. А, ну тобто наша країна не розрахована на підтримку кримсько-татарського народу. Я зрозумів. Річне в підтримці кримсько-татарського каналу і народу, ти це прекрасно розумієш. Було заявлено, що державна підтримка телеканалу має бути. І на цьому стоїть крапка. Після того давайте говорити про механізми. Ну, механізми, які зараз існують, вони не підходять нам зовсім, бо ми не будемо конкурсувати з українськими каналами. Вибачте, ми в конкурсі з українськими каналами ми не будемо брати. Телеканал є єдиним, як ви сказали, і аналогів, якому немає. Ну, у нас немає конкурентів. Ну, з ким ми будемо конкурувати? Ну, з ким ми будемо конкурувати? І навіщо? Це просто на нас не... А хто буде конкурувати? Ну, айде. А з ким? Немає іншого телеканалу, який мовить кримсько-татарську мову або мовить на окуповану територію. Ну, і з ким? А навіщо нам обстраювати це? Ну, всі ж це розуміють, і ти розумієш це. Тому що є державні механізми. Я зрозумів. Так, окей. Окей, ну, будемо сподіватися, що наша держава, як каже Таміла, відпрацює якусь там підтримку. Я все ж таки механізм пропоную на законодавчому рівні раз і назавжди це вирішити. Да, що, чи є політична підтримка АТР, чи ні, чи нам пропонують там на окремі програми там щось там конкурсувати. Добре, тоді ну, в нас є багато варіантів, і ми будемо відверто, відкрито про них розповідати. Таміл Ханова, можна таку еще коротенький вопрос. Да. Скажи, а вот почему, ну, такой вот простой очень вопрос, почему вы на своей странице Facebook не установили рамочку Safe ATR? Тому що я абсолютно легке і логічне питання. Телеканал АТР не потрібно рятувати. Телеканал АТР має мовити на територію Криму і на території підконтрольній. І держава підтримує телеканал АТР. Підтримувала, починаючи з 2016 року. І буде підтримувати в цьому і надалі. Але потрібно розробити механізм. Відкласти емоції, сісти і працювати. Дякую, Таміла. Я пропоную бути ініціатором цієї розмови. І вас, і Антона Кириневича пропонуйте, і будемо розмовляти. Ну, ми нічого. Продовжуємо. Да, ні, да, ну, нормально, що позиція да, висловлена з боку Таміли Ташевої. Вона заступниця голови представництва президента. Постійного представника президента. Да, вибачте. Антон Кириневич, відповідно, голова представництва, постійного представництва президента в Криму. Ну, мы вынуждены уже попрощаться, Айдер, у нас, мы даже уже перебрали 23 минуты эфирного времени, нас ждет «Заман», информационная программа «Заман», буквально через несколько минут продолжает эфир телеканала АТР, я хочу отметить, что нас поддержал еще Дмитрий Сафонов, он скинул на счет телеканала АТР почти $20 и подписал, думаю, что АТР должен охраняться, поддерживаться как национальное достояние, памятник Украины, написал Дмитрий Сафонов. Спасибо. Большое дуже дякую, пане Дмитрію Чох. Сагол у нас. Корош кенджа дослар.